Допомагав пропетляти від мобілізації. У Кропивницькому правоохоронці затримали на хабарі заступника керівника обласної прокуратури. Щоб відмазати від армії, чиновник за гроші пообіцяв своєму клієнтові оформити для його батька довідку про інвалідність. Для цього мав зв'язки в місцевій комісії медико-соціальної експертизи. За свою послугу виставив рахунок у 7,5 тисяч доларів. Нечисто на руку прокурора арештували під час передачі готівки. Як з'ясували слідчі, за такою ж схемою посадовець відкосив від військової повинності сам. Найближчим часом посадовцю будуть оголошені підозри за статтями 190 – це шахрайство, а також за статтею 369 Кримінального кодексу України – це обіцянка неправомірної вигоди службовій особі. Санкції вказаних статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.